Першим із заслуханих свідків у справі колишнього начальника ДАІ Петра Блажівського став завідувач столової, розташованої в приміщенні Державтоінспекції. Колишній даїшник Михайло Литвин говорить, в кінці 2014 року він, за дорученням Блажівського, передав йому два конверти від начальника Опішнянського МРЕВ. Після роботи Довбиш під'їхав до ГАІ, зателефонував мені, щоб я спустився, забрав документи. Передав мені папку з документами, сказав, ну, папку, дай чергову частину, ми занести йому начальнику. Я одну продав чергову частину, одну заніс Блажівському. Подібну процедуру Михайло Литвин повторював декілька разів. Наступним доказом прокуратури стала демонстрація аудіозаписів, на яких пан Литвин спілкується із Петром Блажівським. Добрий вечір, Петрович. Не прямо, так? А, тут їздив в опушню, дивився там на території. А якщо я чуєш, опять попав, ти представляєш, опять я приголіч. Я поняв. Температура 39,2 впригнула. Та то не треба було бігати, треба було лікуватися. 100%, ти прав. Ну, бачиш, дурачок є дурачок. Як ви бачите, мені лучше буде вечором заїхати, бо я зараз до кого на день народження виїхав, чи завтра утром вже? Та ні, сьогодні не треба віддихати собі. Та завтра просто життя, я буду тут на цьому. І в лікарні на наступний день передав конверт. Наступний свідок – заступник Петра Блажівського Володимир Голфтянський. За його словами, начальник ДАІ в кінці грудня вимагав з нього гроші – 5 тисяч доларів, аби зберегти посаду. 4 тисячі із власних заощаджень Володимир Голфтянський віддав, а ще 1000 доларів залишився винний. Позвав, сказав, що вже місяць кінчається, треба через 2-3 дні. Щоб кошти були в нього. Нагадаємо, Петра Блажівського звинувачують у вимаганні грошей від своїх підлеглих. Наступне засідання у цій справі відбудеться 7 серпня. Продовжать заслуховувати свідків.